Вітаю в ефірі новини на ЮА Донбас. З вами у студії Юлія Синельченко. Я розповім вам головні новини на цю годину. І спочатку коротко про головне. Ринки та базари у Краматорську не працюватимуть. Власне нам говорить, перестаньте працювати. Ми не працюємо. Сидимо. Містові оплачувати треба. За що? У Бахмуті волонтери безкоштовно роздають захисні маски. Вот и вот специально пришла за масками, потому что масок нигде нету. Житель селища Ольгинка після відпочинку у Єгипті залишається на карантині. Інкубаційний період ми, мабуть, тут перечекаємо, щоб не травмувати психіку односельчан. В Луганській області виявили три підозри на коронавірусну інфекцію COVID-19. Про це сьогодні розповів голова Луганської облдержадміністрації Сергій Гайдай. Всі троє людей наразі знаходяться в ізоляції під наглядом лікарів. У двох перші тести на коронавірус негативні. Один – це людина, заробітчанин, який взагалі проживає на непідконтрольній території, але так як КПВВ закрите, то зараз людина знаходиться на обсервації. Про всяк випадок взяли в нього там ті проби, відправили і чекаємо зараз результати тестів. І дві людини, які, ну, є підозра на вірус, але перші тести дали негативні результати, тобто не зафіксований коронавірус. Два аналізи ми робимо повторно, чекаємо буквально завтра-післязавтра, щоб вже прийшли результати. Жодного підтвердженого випадку на коронавірус на Луганщині немає. Сьогодні область отримала 5 тисяч експрес-тестів на коронавірус, респіратори та захисні костюми. Їх розподілять між лікарнями. Нагадаю, опорними для боротьби з коронавірусом визначили лікарні в Рубіжному, Сєвєродонецьку, Лисичанську та Старобільську. Продовольчі ринки та базари у Краматорську не працюватимуть щонайменше до 3 квітня. Таку відповідь надала керівниця відділу споживчого ринку міськради Вікторія Гончаренко приватним підприємцям. Ті сьогодні мітингували та просили не закривати торгові точки на карантин. Біля Краматорської міськради зібралися півтора десятки приватних підприємців. Просять не закривати ринки на карантин. Нам жити не за що. У мене муж туберкульозник, мама онкобольна. За що мені жити? От скажіть, пусть дадуть мені роботу, уборщиця, я пойду уборщицею працювати. Серед мітингувальників і Ігор. Чоловік каже, на час карантину сплачувати податки та орендну плату немає чим. Власне нам говорить, перестаньте працювати. Ми не працюємо, сидимо, містові оплачувати треба. За що? Ми не працюємо. Далі, крім містових, налоги, хорошо, їх відмінили чуть-чуть. За роз'ясненням правил торгівлі на час карантину мітингувальники звернулися до керівниці відділу споживчого ринку, підприємництва та регуляторної політики Вікторії Гончаренко. На сьогоднішній день ми об'яснили вам всі рекомендації по лінії губернатора, по чрезвичайній комісії. Ринки продовольчі повинні бути закриті. Це временна міра, будь ласка. Ми живемо всі в одному місті, вірус, повірте. Хорошо, ми згодні. Далі що? Закритий ринок? Давайте ми доживемо до 3 апреля. Пояснили всім присутнім, що якщо вони будуть збиратися більше 10 осіб на свій або митинг чи зібрання, їх може бути притягнуто до адміністративної відповідальності. Це порушення правил щодо карантину людей. В такому разі цим людям може загрожувати адміністративна відповідальність, яка тягне за собою накладання штрафу у сумі від 17 до 32 тисяч гривень. Сьогодні мітингарів не штрафували. Юлія Синельченко, новини на Суспільному. У Бахмуті волонтери громадської організації «Разом» безкоштовно роздають захисні маски. За день, кажуть, в середньому до них підходить до 1000 людей. Деталі у сюжеті. Сьогодні у центрі Бахмута з 9 години ранку ось у цьому наметі безкоштовно роздають захисні маски. Роздають за принципом «одна маска в одні руки». Роздають маски на площі біля центрального ринку щодня впродовж 2 годин. За словами волонтера Рената Курбанова, за масками підходять здебільшого люди старшого віку. 1000 в день виходить. Ну, по погоді, от дощ був позавчора, от десь 700-800 роздали, чуть менше 1000. З початку карантину і до окончання карантину
принято решение выдавать маски жителям города бесплатно. Для этих целей завезли и раздается на наш маленький город 200 тысяч таких масок. Люди, которые идут на рынок или же в магазин, для того, чтобы зайти в магазин, необходимо получить маску и обезопасить себя и своих окружающих. Бахмутянка Людмила Золотар каже, що в аптеках маски подорожчали. У продажу є не всюди. В среду прошлого вечора маска стоїла 20 гривен. На центральній остановці я прийшла на тролейбус, стоїла 14. Тепер там стоїть 23,50. Я покупала таблетки від давлення. 23,50. Нужно беречься, не общаться, сидіти вдома. Ну, я одна живу, вынуждена ходити. От і от спеціально прийшла за маскою. Тому що масок нігде нету. Роздаватимуть маски бахмутянам щодня з 9 до 11 години впродовж 2 тижнів. Вікторія Левчук, Володимир Бугун. Новини на Суспільному. У Слов'янську дезінфікують під'їзди, ліфти та сходи в житлових будинках. Комунальники розпилюють знезаражуючий розчин, аби запобігти розповсюдженню вірусних інфекцій. Як це роблять – дивіться далі. У захисних костюмах, окулярах та респіраторах. Так, працівники обслуговуючої компанії номер 4 дезінфікують під'їзд багатоповерхівки на вулиці Батюка. Дезінфекцію розпочинають з верхнього 10-го поверху. Обрабатуємо ліфт кнопки, де люди пользуються, і починаємо обрабатувати стіни, перила, плінтуса, ліфт по периметру обов'язково, там, де соприкасається чоловік. Обробляють поверхні з розприскувачів хлормісним протимікробним розчином. Розпилюють його на кожному поверсі, наприкінці дезінфікують вхідні двері. Він діє в течение 70 днів. Ми будемо обрабатувати раз в неділю. Ми вчора заварювали всі мусоропроводи, які у нас були діючі на нашому фонді, це було 11 домів. Перед тим, як їх заварити, ми всі обробили. На дезінфекцію одного під'їзду 10-поверхівці витрачають до 20 хвилин. Ми заготовили об'єм 10 літрів і якраз орієнтуємося, тому що сьогодні перший день нашої обробки, і ми будемо бачити, наскільки у нас уходить цього раствору. Положительно отношусь к любой обработке, больше нужно. Считаю, что недостаточно пока этого всего. У Слов'янську понад 600 багатоповерхівок. Дезінфікуватимуть їх щотижня. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному. Житель селища Ольгенка Волноваського району Олександр Дзекон після тижневої відпустки у Єгипті на карантині залишився у родичів в Києві. Додому їхати, каже, поки не хоче. Чому? Ольга Дмитриченка дізнавалася. Олександр зі своєю дівчиною Юлею тур на відпочинок купили на початку січня. У Єгипті пара провела тиждень. 20 березня прилетіли до Києва. Там залишатимуться на карантині наступні 14 днів. Інкубаційний період ми, мабуть, тут перечекаємо, щоб не травмувати психіку односельчан. Хлопець каже, в аеропортах Хургади та Борисполі пасажирам вимірювали температуру, потім давали заповнити анкету. Там був такий пункт, типа твоє місце фактичне проживання і чоловіка, з яким можуть зв'язатися з тобою на протязі 14 днів. Тобто я коли проходив паспортний контроль, працівник по границі спрашивав, де я буду фактично знаходитися ці 14 днів. Тобто йому не було цікаво не місце прописки, а фактично моє знаходження. Наразі Олександр зупинився в столиці у родичів. Симптомів інфекційного захворювання, каже, немає. Закриті всі заведення, такі як кафе, клуби, бари, магазин відкриті, аптеки відкриті. Люди на вулицях є, не в такому кількості, звісно, але є. Ходять в масках, більшість в масках ходять, в аптеках масок немає. Маршрутки не ходять, люди на остановках стоять з табличками, на картонці написано, хто куди їде. І так попутками добираються до роботи. У Волноваському районі зареєстровано півсотні людей, які повернулися за кордоном, каже виконуюча обов'язки медичного директора Волноваського райцентру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Новікова.
Частина цих громадян звернулася самостійно до своїх сімейних лікарів, повідомлювали про повернення, консультувалися, як себе поводити. Щоденно здійснюється моніторинг в телефонному режимі за станом їх здоров'я, за температурою, за клінічними ознаками. За словами лікарки, кожна людина, яка повернулася з-за кордону, підписує інформаційну згоду. Кожен з них, згідно цієї інформаційної згоди, має усвідомлювати і, підписуючи це, розуміє, що за порушення режиму самоізоляції має бути притягнений до адміністративних чи кримінальних проваджень. Згідно статті 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме порушення правил щодо карантину людей, тягне за собою накладення штрафу на громадян від 17 до 34 тисяч гривень. На сьогодні випадків захворювання на коронавірус у Волноваському районі не виявлено. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному. На цьому в мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Зв'язок із редакцією за номером, що зараз на екрані. Я ж з вами прощаюся. До зустрічі на UA Донбас.